Захвати, кидки, перевороти – це вільна боротьба. На змагання з даного виду спорту до Коростеня з'їхались майже 200 спортсменів з трьох областей України – Київської, Волинської та Рівненської. Житомирщина представлена у повному складі. А я Бердич. Ви вперше берете участь у цих змаганнях у Коростені? Ні, я багато разів вже був на цих змаганнях. Я другий раз беру. А взагалі Кубок Древлян проходить уже в 10-й. Це надзвичайно видовищні змагання і представлені обома статями. Звідки ви? З Коростеня. Де займаєтесь? В 6-й школі. Нам це дуже подобається. Ми хочемо більше досягнень. Це спорт, це цікавий, і ми виграємо різні міста і отримуємо гроші за це. Скільки взагалі вас дівчат займає? Ну, чоловік 30 десь так. Чоловік 30 дівчат? Да. А хлопці є з вами? Так, да. 25 десь так. Ага. Дівчат більше. А з хлопцями ви не боретесь? Я не боремося. Може дівчина побороти хлопця? Так. Да. Да. Звідки ви? Ми з Коростеня. Ви вже виступали? Ні. А за дівчатами спостерігали? Звісно. Як оцінити виступ коростенок? Ну, вони боролися. Посередньо. Ну, вони, коротше, самі лучші тут. Тому що ми лучші. Для чого потрібні такі змагання? Для того, щоб набратися опиту, щоб вони, спортсмени, розуміли, що це таке спорт. Вони будуть займатися фізичною силою, тобто турніки, брусья. Якщо вони будуть займатися добре, то вони будуть участвувати і в олімпіадах, і везде. Один із суддів турніру, коростенець Богдан Гулаков, є тренером. Розповів, що у нашому місті функціонує 3 зали з вільної боротьби. Заняття проходять безкоштовно, бажаючих займатись вдосталь. Все-таки физический вид спорта с динамическими движениями, он будет всегда интересен. Нашему виду уже больше 2000 лет. Місто Коростень культивує десятки років вільну боротьбу. І виховано десятки майстрів спорту, чемпіонів України, Європи. Ми цим пишаємося, ми це розвиваємо, ми це підтримуємо. Хай буде гарний турнір, святом спорту. Кубок Древлян тривав 2 дні. За словами коростенського тренера, для спортсменів це ще й підготовка до чемпіонату України, який відбудеться у Хмельницькому 14 листопада.